Вітаю! Я адвокат Регіна Гусейнова, і сьогодні ми поговоримо про наслідки великої довірливості дівчат. Наша дописувачка прислала нам лист. Мій хлопець, з яким ми прожили 2 роки, але потім розсталися, вимагає, аби я до нього повернулася. Він мене постійно переслідує. Чекає під будинком, магазином і офісом, слідкує за мною, присилає мої фото біля магазину, спортивного залу. Каже, що все моє життя в нього на долоні. Я не почуваюся в безпеці вже ніде. Останній раз написав, що оприлюднить мої інтимні фото, які я колись йому відправила, якщо я негайно не переведу йому гроші і не відновлю з ним стосунки. Обіцяє скинути моєму керівнику фірми ці фото. Керівник – людина старшого віку, дуже релігійна, і я боюся, що в мене можуть бути проблеми, які вплинуть на мою кар'єру. Що мені робити? Перше, що я б хотіла сказати, що в мене погані новини для вашого колишнього. Тому що все, що він робить, це реально кримінальний злочин. Але все по порядку. Отаке переслідування людини, незалишання її в спокої, слідкування за нею, фотографування її біля будинку, біля офісу, біля спортивного залу, постійне втручання в життя людини – це і є сталкінг. А в Польщі сталкінг – це кримінальний злочин. Далі – шантаж. Те, що у вас вимагають гроші за ваші якісь фото або вимагають якоїсь інтимної близькості – це реальний шантаж. Що б я радила зробити в цій ситуації? Перше, вам треба зафіксувати все те, що відбувається. Тобто, ви маєте заскрінити переписку, записати дзвінки, якщо ваш колишній дзвонить, зберегти копії листів, які присилаються вам на e-mail. Тобто, ви збираєте доказову базу. І ще б, я не рекомендувала б ці докази зберігати на вашому комп'ютері для певної такої впевненості в собі. Відправте їх комусь із своїх друзів, знайомих, щоб вони їх десь зберігали. Чому? Тому що, якщо ви були настільки необережною, що відправили якісь пікантні фото, можливо, ви були настільки необережною, що не звернули уваги, що у вашого колишнього є доступ до ваших соціальних мереж, або до вашого комп'ютера, або до вашої електронної пошти. Тобто ви збираєте всі докази, скріни, дзвінки, і збираєте їх в папочку, і бажано робити дубль, і десь ховаєте. Далі, що б я радила зробити? Я б радила зустрітися зі своїм колишнім і сказати: дорогі, у мене є скріни всього, що ти писав, говорив, у мене є докази, більше того, у мене є свідки, які мене бачили, і бачили, як ти мене знімав, мене переслідував, і вони готові виступити в суді. Заздалегідь запасіться такими людьми, які могли б підтвердити в поліції, в суді правдивість того, що ви говорите. І пояснюйте своєму колишньому, що це є злочин, або ти від мене зараз відчіпляєшся, і ми з тобою розходимося, і більше ніколи не бачимося, або після будь-якої наступної твоєї появи в моєму житті, чи то смс-ки, чи то дзвінка, я йду в поліцію. Далі ви йдете в поліцію, якщо ваш колишній не погодився на ваші умови, і пишете заяву. І поліції надаєте докази того, що дійсно вас переслідують і що дійсно вас шантажують. Після такої історії, навіть після першого виклику в поліції, я абсолютно переконана в тому, що така завзятість вашого колишнього трошки стихне. Дайте далі справу поліції довести до суду. Після того, як факт сталкінгу і факт шантажу буде доведено, у вас ще може бути можливість отримання компенсації за ваші моральні страждання, які причинив вам ваш колишній. Ще б я радила бути дуже обережною і не відправляти свої інтимні фото, навіть коли ви дуже закохані. Пам'ятайте про те, що ваша доброта і цей прояв вашої любові і ніжності колись може бути повернутий проти вас. А з вами була адвокат Регіна Гусейнова. Більше моїх юридичних порад, більше блогів, а взагалі більше цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.